Зараз ми звозимо це сміття в не зовсім привабливий вигляд, але там був кар'єр, так само, як і в Полтаві. Ми туди його звозимо і там його на сьогоднішній день хоронимо. Зараз там стоять працівники, які відбирають сьогодні пластик, бутилки, але ж це все вручну, це затратно. Який приблизно прибуток? Можете назвати відсортування сміття? На сьогоднішній день ми прибутку не маємо, тому що це все робиться вручну і це сміття потім хорониться. Або бутилки, ці пластики приїжджають, їх забирають за тільки ті кошти, щоб заплатити цим людям. Стеклотару також забирають, а все решта, те, що не потрібно, ми його хоронимо в кар'єрі.